Привіт! Це я, той диванний фехтувальник, що вже навчився відрізняти камеру від таксофону. В певній степені. Я вітаю тебе на оновленому першому експрес-уроці схема шабельного фехтування, на яких я вчу фехтувати так, як це робили в часи, коли Кока-Кола ще мала той самий оригінальний рецепт. В минулій версії я поклав болт на тих, хто випадково знайде це відео на дні Ютуба. І навіть слова не сказав, що таке саме це хіма. Тому ось моя неточна версія. Не так вже й давно були собі люди, що полюбляли історію середньовіччя та нових часів. І вирішили вони навчитися тому самому мистецтву меча. Приходять вони до фехтувальної зали і просять поділитися мудрістю. А там їм в руки дають ось це, з велетенським списком правил, та кажуть лоскотати одне одного ось чим зубочистками, що бовтаються в різні сторони, як меч із Saints Row 4. Це жарт? Спитали любителі історії. Ми не хочемо фехтувати ось цим. Ми хочемо рубати, колоти, полосувати, так як це робили наші пращури. Але жага до істинного мистецтва меча не покинула їх. І викували вони мечі ще як справжні, тільки не загострені. Знайшли вони стародавні манускрипти, що писали майстри для тих, хто йшов в кривавий бій. І зшили вони обладунок, що має втікати щитних ударів. І так на світ з'явилися вони. Історичні, бойові, мистецтва Європи. А як воно мені взагалі допоможе, спитаєте ви? Гарне питання. Хімофехтування – це інтенсивне кардіо, що спалює зайві кілограми і стимулює розвиток різних груп м'язів. Зокрема, всім на це начхати. А якщо коротко, то хіма – це можливість цілком легально п***бати когось металевим дрином. І якщо у вас в житті немає такої потреби бодай раз на тиждень, то ви або дуже щаслива людина, або у вас прям дуже класний дилер. Але пам'ятайте, що заздалегідь узгоджене взаємне насилля з використанням металевих дринів набагато краще будь-яких наркотиків. І на цьому лірика закінчується. І тепер до самого експрес-уроку. Тут нічого складного і незвичайного не буде. Просто стійка, пересування й молінети. А також рекомендації по тому, як нічого не розтрощити і не самовбити, тренуючись вдома. Спершу треба знайти місце для тренування. 2 на 3 метри вистачить з головою. Головне, не під люстрою і щоб поряд не було ніякої дорогої електроніки. І коли знайшли місце, знайдемо чим тренуватись. І тут людей варто розділити на 2 групи. Перша група – це ті, хто має достатньо звивин в мозку, щоб туди помістилися поняття техніки безпеки. Такі люди можуть взяти будь-яку палицю довжиною до метра, будівельний рівень, парасольку. А друга група – це самурай-характерники, яким бачите фехтувати з гострою зброєю набагато краще. Справа в тому, що заїхати собі по потилиці – це давня традиція шабельного фехтування. Ну і, в принципі, будь-якого фехтування. Професійні бійці це роблять, коли намагаються працювати ще швидше. А новачки просто так. Я, можливо, розчарую, але вбити себе так не вийде. А ось отримати розсічення, як ідіот, дуже і дуже просто. Тепер перейдемо до самої стійки. Щоб в неї стати, просто зроби крок вперед правою ногою, або лівою, якщо ти лівша, і проверни носок ноги позаду на 90 градусів. Тепер треба трохи присісти вниз і перенести зовсім трохи ваги тіла назад. Спину тримай рівно, плечі розправлені, дивимось на супротивника. Але є одна проблема. Ось така. Особливо у тих, у кого все погано з розтяжкою. А тепер уяви, що буде на швидкому випаді. А буде твоєму коліну і милиці стануть тобі за друзів. Тому уважно дивимося, щоб все було красиво та рівно. А ще не так може бути висота стійки. Не треба робити стійку одноразового стрільця або співробітника, тобто гопника. Що ж, падаємо в стійку і отримуємо потужний дебаф по макс швидкості та втрачаємо всю стаміну в ногах. І на що тоді таке треба? І це найтупіше питання, що тільки можна було придумати. Тому що стійка – це потужний баф до прискорення назад і вперед. Це велетенський бонус по стабільності, що означає баф по дамагу одноручною, дворучною та одривковою зброями. Плюс це швидке КД, блоки, техніки та покращення травлення. Але останнє це не точно. Тепер переміщення вперед і назад. І краще я покажу, як це робити неправильно. А саме ось так. Ось так. І ось так. А тепер зрозуміло, як робити правильно? Ні? Тоді я зараз швиденько поясню. Переміщення вперед починається з ведучої ноги. Переставляємо її на відстань кроку. Далі підставляємо ногу позаду. При переміщенні головне не гупати ногою, не влучити її за собою. При переміщенні назад це те саме, тільки в зворотньому порядку. Також при переміщенні дуже важливо тримати плечі завжди на одному рівні. Випади. І якщо ти не знаєш, що таке випад, то фехтування це, мабуть, не твоє і краще тоді грати в Майнкрафт. Коротше кажучи, почитай у Вікіпедії, а якщо ти знаєш, що таке випад, то давай я краще поясню, що може бути з ним не так. В нього можна сильно провалитися і отримати по голові. У випаді можна сильно нахилитися і отримати по голові. А можна ось так поставити ногу і буде твоєму коліну і милиці стануть тобі за друзів. Якось так. І це вся робота ногами на ось цей урок. Сюди також можна було напхати купу різних приколів, але кому до цього діло. Тепер же нарешті беремося за шаблю
куля або її замінник, як саме одним із цих двох хватів. Молотковим хватом, який дає максимальну мобільність і дозволяє робити різні викрутаси, або шабельним хватом, який також називається «Курва, як в мене болить рука», який трохи додає швидкості атаки. І що з цього принесе мені перемогу? Нічого. Справа в тому, що рівень бійця визначає кількість годин тренування, помножено на кількість звивин головного мозку, які були задіяні під час тренувань. А ось хват шанс перемоги майже ніяк не змінює. Тому обираємо той, який нам найзручніший, і робимо ось таку штуку. Це називається перший молінет. Молінет виконується тільки самою кистю. Руку витягнуто вперед на рівні плеча, навіть якщо дуже важко. Тримайся, лайно! Крутиться, лайно! Другий молінет робиться так само, тільки під іншим кутом. А третій робиться так само, як і другий, тільки в зворотньому напрямку. Я думаю, що з четвертим все зрозуміло. Ось так виглядає п'ятий. І ще є шостий. Ще було б класно запам'ятати їх всіх по номерам, але пальці на руці по дефолту 5 і рахувати до 6 вже проблема, тому переміщуємо цю задачу в директорію неможливого. А тепер як поєднати це все в одну вправу? Спочатку знаходимо драйвовий трек довжиною 3 хвилини. Першу хвилину ми стоїмо на місці, другу хвилину ми крокуємо, а на третій хвилині робимо випади. І весь цей час робимо молінети. Кожен молінет по черзі по 10 разів. І ось так можна за 3 хвилини нормально в день потренуватися. А тепер найстрашніша завершальна вправа, яка виглядає ось так. Якщо виконати цю вправу, то з'являється малесенька ймовірність, що десь в паралельній галактиці це відео спливе в рекомендаціях у якоїсь людини, яка не займається істфектом з років так 60-х. А ще, якщо це відео не викликало у тебе рак, то можна задонатити мені на Patreon. Посилання в описі. А тепер фінальна заставка з лоу-фай гіп-хопом, яку додаю спеціально, щоб розтягнути хронометраж, а також ставити ендскрін.